Добрий день всім. Ми сьогодні запрошували всіх, кого зустріли, кого знали, журналістів. Значить, чому? Тому що багато хто з і тележурналістів, і з газет хотіли поспілкуватися і зі мною, і не тільки зі мною, неодноразово дзвонили, але то здоров'я не дозволяло, бо я думав, що, напевно, вже закінчиться та травля, яка була весь цей період. Але вона не закінчувалась, і сьогоднішні події в селі Хрещатик, вони стали, якби переважили ту останню каплю, чому я вирішив вже прийти і дещо сказати вам, а також відповісти на ваші запитання. І тому дякую вам, всім тим, хто прийшли. Значить, всі ті, хто, не всі ті, я не хочу сказати конкретно, але багато хто з тих, кого ми запрошували, зрозуміло, що це, значить, платні були, і тому вони не прийшли. Значить, почну з тих подій, які відбулися сьогодні у селі Хрещатик. У селі Хрещатик став такою фігурою, яку використовують для піару перед виборами і стараються зіграти, використати мене, а також спровокувати комбінації відносно мене, моєї родини, сім'ї і навіть того населеного пункту, в якому я живу. Значить, ці всі події вже відбуваються на протязі не 5 років, а більше, можна сказати, конкретно вони відбуваються з 2005 року. От. Але ми жили по-християнськи і ніхто ні на кого старалися терпіти людям, всім тим, хто робить нам щось погане. Значить, декілька днів в селі Хрещатик немає води. Значить, води немає по тій простій причині, що почали просто зливати воду в каналізацію. От. Звинуватили підприємство «Фортуну» в тому, що вона забирає воду. Значить, у нас роздільне водопостачання. От. Я був і на сесії, і на зборах комісія по воді. Комітет по воді. Ми були і вчора, і в суботу. От. Вода в селі є. Звинувачення в нашу сторону йдуть неправильні. І сьогодні в село приїхав Геннадій Геннадійович Москаль з зацікавленнями декількома людьми. Досить себе вели вульгарно, сам Геннадій Геннадійович, кричав, мене обзивав. Я так не повів би себе ніколи, хоч Геннадій Геннадійович рахує себе набагато вище від мене, тому що він там мене обзивав і бандитом, і зеком, і чим ти тільки не хочеш. Виганяв мене з села, хоч я являюсь жителем того села. І він як депутат мав би був приїхати і вислухати не тільки одну сторону, та, яка йому заплатила і на кому він думає зробити собі якийсь піар, а розібратися в цілому. Значить, в селі вода є, була, і на той момент, коли був Геннадій Геннадійович, от я вам показую, на той момент в селі фура розвозила 30 тонн на воду по селу, крім того, що розвозили дві пожежних машини. Значить, бригада, яка приїхала з Геннадієм Геннадійовичем, об'їхала їх і далі не хотіла подивитися. Хоча потреби в цьому не було, тому що ця машина вилила у 4 будинки воду. В 4 будинки вилила воду. За такі речі я вже буду і судитися. Тому що це от звинуватили голову сільської ради в тому, що не забезпечений підвіз води, не зроблено нічого, нічого не робилось. От було, ніхто нікому не дав сказати слово. От. Оце я вам показую. Це ті фото на той час зроблені, в той момент, коли бригада на чолі з Геннадієм Геннадійовичем була в селі. От показую вам одну, показую, як вони зливають воду в село. От в будинки, от це вони зливають біля одної хати, біля другої, значить біля третьої. Це все є, і це мало місце. От. Оце та чаша, яка сьогодні переповнилася, я вирішив зустрітися з вами, щоб вже не тільки на мене щось говорили, а я знаю, закон про засоби масової інформації, і тому і ви знаєте,
значить, і прошу вас висвітлювати обидві сторони, а не тільки те, що відбулося сьогодні у нас в селі Хрещатик. Прошу. Далі, Слов'яна. Я прошу ще так само спростувати той факт, що було сказано, що влада бездіяльна щодо жителів села Хрещатик. Особисто я був у суботу в Хрещатик. Представтесь, будь ласка. Перший заступник голови Заставського району державної адміністрації Олексюк Ярослав Іванович. Я особисто, десь мені спальня, 3-4 година я був у селі. По дзвінку одного з жителів села перезвонив, да, у нас катастрофа. Що таке? Немає води. Да, житель горюк. Я приїхав особисто, почали розбирати. Води не було дійсно. Перебоїна. Якщо рахувати нижню точку села, там є вода. На верхній точці вода де немає. Якщо підняли і чоловік, який відповідає з комітету по воді, по постачанню води, якщо потреба води в селі 170-160 тонн сутку, то по замірах лічильника ця вода на питання, що в зв'язку з перепадом нижній рубіж населення воду забирає, до верхнього не поступає. Друге, це пов'язано, це так само і моя думка, і багатьох жителів села. 5-6 був хресний хід. Тисячі людей, 40-50 тисяч пройшло через монастир. Можна зрозуміти, що частину води на цей період пішло і для цих людей. І говорити, що ніхто нічого. Той же суботи тоді я розмовляв з головою сільської ради. Потрібна вода. Визивати МЧС, завозити воду. Ні, не потрібно, вода ввечері буде. Ми перекрили на монастир воду, вода буде. І тої ж ночі вода поступила, так. Да. Звичайно, це катаклізм. Не можна гарантувати, що вода буде постійно. В зв'язку з цим у нас в селах, у селі, у кожного по 5-10 керниць вода попропадала. Сьогодні, на сьогоднішній день, особисто я там був, були біля джерела. Ніхто воду не забирає, це я можу гарантувати любому зараз зі мною, хто хоче їде туди. Два джерела, де в сутку поступає 160-170 тонн води. Друге питання, що от куди вона пропадає, оце інше питання. Чи вона штучно пропадає, чи це, тобто, чи це об'єктивні причини, чи суб'єктивні причини. Так ви не розібралися, от зараз ви прийшли на прес-конференцію і не знаєте, куди вода дівається. Вода буде в селі, на даний час вода буде. Буде чи? Усі, в окремих точках вода вже є. Я не можу сказати, що 100% село забезпечене водою, але в окремих точках вода є. Зараз припинили постачання ніде, ні монастир не качає, тим більше було звинувачення у сторону Фортуни. Там два джерела, природних джерела, тільки на село працюють, в один резервуар. Де звідти йде закачка на башні і подається на село. Пан Москва стверджує, що там, по-моєму, 25 днів немає води. Альоша, уточни. Три тижні немає води. І ніхто нічого не рухається, сільський голова просто каже, от якби під таким аурою пана Бойчука, якого називають місцевим князьком, і боїться слово сказати, каже, тому що підприємство «Фортуна», це слова пана Москаля, якби от цю всю воду забрали, і всі мовчать. Тобто, якби от пояснити ситуацію, три тижні немає води, чи це от останні дні, це перше питання, і друге, все-таки, чому, вже до пана Бойчика, скільки останнім часом багато до вас питань? То вода зараз зникає, знову ж таки задіяно ваше підприємство, то ви звинувачуєтеся в черговій стрільбі. От, ну я вже не говорю там за минулі. Дійдемо, зараз дійдемо. Давайте нехай так, по черзі. Чекайте. Косовська Марія Степанівна, Хрещатицький сільський голова. Я хочу сказати, що село Хрещатик є специфічне, воно там скалиста місцевість. І за останні 10 років, за час, я вже третє скликання працюю, за останні 10 років у селі багато зроблено роботи, покращено з водопостачанням. Коли в нас на той час працювало десь 4-5 колонки і 3 помпи на старій лінії, на сьогодні в нас 250 дворів мають воду у житлових будинках. Мають і бані, мають всі зручності, і джерело забезпечує село цією водою.
На сьогоднішній день не можна сказати, що води повністю не було. Були перебої з водою. Чому? Географічне положення села таке, що воно йде вниз, вверх, потім знов вниз. І верхня частина села, це де розміщена сільська рада і житлових будинків, у них саме найвища точка, коли пропадає тиск у воді. Пропала, не сказати, що пропала вода, вона були перебої, почалися перебої з водою з 3-го числа. Вже почалися не такий тиск був з водою. А у людей в тих вищих точках не було такого, щоб вони зовсім не капнула вода. Справа в тому, що у нас ми сільський водопровід, сільська насосна станція не має ніякого відношення до заводської насосної станції. Це раз. По-друге, створено комітет по водопостачанню, який постійно є людина на роботі, який постійно веде облік. Поставлені лічильники на кожну вулицю. Вчора ми заміряли, заміряє він майже через кожних 10 днів. Вода, усе вода, яка є, вона викачується в село. Але справа в тому, що нижня частина села, скалиста найбільша місцевість, великий напір води, і десь вода, не знаю, з якихось невідомих причин, у мене версія є те, що є частина людей в селі, яким не угодна влада, не угодна місцева влада, не всім я годна догодити. І вони створюють штучну проблему в селі, щоб нагнітати обстановку з тим, щоб зробити, як то кажуть, черговий піар. Тому в тому році, поза тому році не було виборів, не було ніяких, не було навіть тих людей в селі, які зараз піднімаються питання, вони були десь на заробітках, їздили. І вони, і в селі була вода, був спокій. А сьогодні вони живуть в нижній частині села, вони мають там, хтось має, я не кажу всі, а мають великий напір води, на верхній частині немає. Я зверталася в суботу, в нас 27 червня відбулася сесія сільської ради і звітував сільський комітет по водопостачанню, який прозвітував, сказав, що чи є якісь в нас перебої з водою, не було. Усе у нас з водою добре, нам треба тільки на сьогоднішній день десь шукати коштів, щоб замінити. На 70% замінено труб на поліетилени. Замінити старі труби, тому що вони 70-х років, вони металічні. Можливо, десь воно були сильні морози, 30-градусні. Десь воно тікає, іде, в скалу іде, і ми не можемо його визначити, де воно йде. Про це була мова. Дали запитання до депутатів, чи хтось із депутатів має претензії до водопроводу і чи десь в когось немає води. Один депутат сказав, що частково у нас почала пропадати вода. Це було 27-го, 29-го числа ціла башня води злетіла і ми не знаємо куди. Чи то диверсію хтось зробив, ніхто її вночі не пильнував і не знаємо, де вона ділася. Тому якраз під цей час підійшло у нас якраз хресний хід. Ми не можемо в святих місцях робити якісь ненависті, якісь це. Ми дружно живемо з монастирем, тому що то на їхній території те джерело. І коли вже мали йти паломники, їм відкривали кран на повну потужність для того, щоб вони могли набрати води скільки треба, щоб забезпечити тих всіх людей, які прийдуть хресним ходом, і вони купалися, там є басейн, щоб можна було. В цей час люди насос викачує, люди вибирають, і та друга башня ніяк не могла набратися, тому що були постійно повні башні. І на сьогодні нам треба сказати, що ще жителі села Хрещатик воду питьову, наша вода дуже добра, дуже чиста, використовують для поливу. Ми робили рейди, ми перевіряли, походили вночі, вночі вулицями, є свідки, є депутати, ми ходили, майже на кожній вулиці лічильник крутиться. Значить, хтось бере воду. Ми пішли по вулиці, роблять насоси, люди набирають, майже кожен має бак, 3, 4, 5 тонн, набирає бак, потім кидає насос із бака. Поливає городину. Я розумію, що це треба, що люди з того живуть. Але в такий час пік, коли така спека, коли така проблема така виникла, є люди окремі, розуміють, окремі є просто того не розуміють. Вони кажуть, я воду вдома маю на подвір'ю, маю в хаті, беру собі скільки треба. Проблема в тому, що ми ще не можемо забезпечити всіх людей лічильниками, щоб знати, хто скільки бере води. Ми знаємо, скільки взяла вулиця. От на ту вулицю кидаємо на людей. Виходить, там частина людей взяли багато, частина взяли мало. Оце така проблема. На сьогоднішній день
депутат Верховної Ради Москаль повівся як депутат дуже неетично, некоректно. Він навіть не зайшов у сільську раду, не представився. Вчора ми всі з цими людьми, які його припровадили до села, ми були з ними в монастирі, ми були біля колонок, ми були біля башень, ми виясняли, ми заміряли, скільки води йде, куди вона йде, де вона дівається. Був з нами монах з монастиря, ми все виясняли, малювали, доказували їм. Але ніхто з них не сказав, що завтра буде Геннадій Москаль. Ніхто, мені як посадовій особі ніхто не сказав. Я розумію, що я їм не угодна, не така, як вони хотіли, але якщо є посадова особа, якщо він депутат Верховної Ради і знає, що він людьми обраний, то він повинен поважати ту людину, яка теж людьми обрана, і ця частинка людей теж має слово перед я як посадова особа теж маю перед людьми якусь честь і маю якусь відповідальність. І так не можна ганьбити мене і казати, що її тут не місце, треба їй скласти повноваження, треба її гнати в три шиї з села, і вона пов'язана, вона така. Так, почалися проблеми, де дівається вода, забирає Фортуна. Я сказала, що ми йдемо, ми на одній території монастиря, але ми маємо свою водокачку, а монастир має свою водокачку. Тоді я перетелефонувала до Михайла Васильовича і сказала, давайте приїдьте і ще раз спростуйте, розкажіть людям. Да, були люди, центр села, це було чоловік десь 20, в яких були перебої з водою. Но вони ні один не звернулися в сільську раду і не сказали, привезіть мені води, бо в мене нема. Вони всі знають, що вночі набирають ємкості, а ранком кран пустий. І вони тоді вже кричать, що у мене нема води, бо вони привикли, що має великий бути напор. Я їм сказала, от така природна сталася, не знаю, з чиї вини та сталося, не будемо нікого винити сьогодні, але багато старожилів кажуть, що не можна за воду сваритися і не можна такі штучні робити проблеми. Не можна так на людей на робити таку проблему. Ми на сьогодні вчора заміряли, в джерелі було 206 тонн води. З них лічильник показав з башні, вийшла вода. По селу ми переписали все. У нас 100 тонн пішло по лічильниках, плюс 4 вулиці без лічильників. Ми не можемо сказати, скільки тої води туди пішло. І монастир, частинку взяв монастир. Вони теж нашим насосом, ми їм трошки ж качаємо, коли їм треба, вони відкривають кран, накачується башня, вони закривають. Теж вчора були ми гості, було свято, було ще багато паломників. І ми не могли їм закрити, щоб вони залишилися без води. Оця вода вся, що вчора було 206 тонн, вона вся зійшлася, вона вся в село. Де вона ділася? Це питання невідоме. Тих, хто зливається. Це правда, що ви подали відставку? Сьогодні Москаль демонстрував заяву вашу. Ну, він мене не довів до того, сказав, що треба гнати у три шиї, треба її. Це я написала заяву не до нього, а до сесії. І сказала, зачитайте людям. Він її забрав. Що до сесії сільської ради прошу звільнити мене з посади за власним бажанням. Я це написала. Сесія буде вирішувати. Сільської ради. І громади. Там далі моє запитання, так? Да? Готові на них представити ще раз, будь ласка. Косоловська Марія Степанівна. Перше питання, чому... А рано ще лічильник не став. Да, якраз вони приїхали в село. Яке вчора, от ви сказали, чому пропадає... Ми сьогодні будемо звертатися і письмово, і через ваші засоби масової інформації, як управління району. Чому? Тому що вчора був зібраний комітет по воді, на якому я сказав, давайте зробимо, що перед цим все, що стосується води, Марія Степанівна не дасть збрехати. Заміна трубники, нам треба було зробити повністю водопровід, нам треба було більше 1 200 000 труб поміняно. Як тільки що казали, ніхто не знає, куди тікає вода, а звинувачують в цьому мене. Я хочу це все спростувати. Вчора. Як тільки що казав, ми збиралися розвести і дати завести воду. Всі ті з комітету люди сказали, не треба, вода є, завозити не треба. На сьогодні вирішили поставити лічильник на вхід, щоб побачити, скільки води прийде в село. Поки ми були біля сільської ради з Геннадієм Геннадійовичем, я віддав лічильник. Лічильник розбили. Це як думаєте? Я хочу показати, скільки її входить, а лічильник біля башні розбили. Ми вже поставили другий. Є лічильники як на вхід, так і на вихід. Значить, Бог теж добрий. От сьогодні захмарили, завтра буде дощ. Чому вони так спішили сьогодні приїхати? Що знають, що завтра випаде дощ, і знають, і я вчора сказав, що ми людей, які я даю завжди на підмогу селу, і ми підемо і знайдемо ті утічки, які цю воду. Тому, коли вчора ми зібралися йти, в селі вода була. Цим керує один
і спростування про те, що Бойчук забирає воду, я буду вже судитися з усіма, Сергій Анатолійович. Тут я нічого не маю проти. Тепер, що стосується, от сказала Марія Степанівна, прорив. Та дійсно в селі друга частина водопроводу має дуже багато проривів. Дуже стара лінія. Значить, 60 метрів замінимо другу. От. Все, що треба, яку допомогу надавати селу, я завжди надавав. Значить, я вам можу перерахувати. Чи це будівництво на цвинтарі паркана, чи це садочок, чи це ремонт клубу, чи це лінія на 250 телефонних номерів у селі, значить, чи це допомога школі, чи це дороги, чи це допомога людям, чи інвалідам, чи одиноким, чи потерпілим, чи хуй. Ніхто не хотів слухати. Вони прийшли і знімали ті, вони заплатили, які там кричали. Ніхто не хотів послухати і не хотів стати і сказати, що от, дійсно це от є одна сторона, є друга сторона. Є друга сторона медалі. Чи освітлення вулиць в селі? Любе питання, я завжди фінансово допомагав селу. І покажіть таке село, навіть в Заставнівському районі, як Хрещатик. Проблем в селі з водою немає. І завтра їх зовсім не буде. Проблема створена штучно, і ми будемо звертатися з заявою, щоб знайшли того, хто це робить. Я хочу сказати, що на сьогоднішній день у селі Хрещатик єдине підприємство є, яке працює, яке дає робочі місця, яке дає відрахування до бюджету села. 60% надходжень цього бюджету складають надходження від фортуни. Це наші доходи, це наші кошти, якими ми здійснюємо всю роботу, не всю мається на увазі по капіталоукладеннях. Село Хрещатик дуже гарне, дуже мальовниче. Третє скликання я працюю сільським головою, до того працювала 10 років секретарем. У селі за цей час дуже багато зроблено з допомогою заводу самого, тому що, по-перше, люди працюють, мають зарплату, по-друге, є відрахування, а по-третє, колгоспу у нас немає, не було, була бригада і не було ніякої техніки. Що стосується чи трактора, чи сварочного апарата, чи якихось труб, чи якихось сміттєзвалища підгонили, навіть в районі на сьогоднішній день черга взяти грейдера, грейдерувати, чи сніг прогорнути. Не працювала для мене, для сільського голови особисто. Фортуна працювала для всіх людей. І як сказала, як не дадусь брехати, я би дуже хотіла, щоб прийшли люди, як будуть якісь збори в селі. Сьогодні ми робимо ремонт бібліотеки, і теж Фортуна допомагає. В тому році за ті кошти, які поступили з їхнього єдиного податку, вони пішли на капіталоукладення, ми зробили капітальний ремонт, провели газ до бібліотеки. Ми поміняли вікна пластикові в клубі бібліотеці, тільки в тому році. Скільки зроблено в церкві, скільки робили на цвинтарі, як сказав Михайло Васильович. Не в тому річ, що, що води нема, або просто в тому річ, щоб вибори йдуть. У нас були вибори у березні сільського голови. І пропадали перебої, були з водою зимою, в лютому, в березні місяці. І з тих людей, які привезли сьогодні Геннадія Москаля, обидва вони два рази були кандидатами на сільських голів. Тому я їм не угодна, тому я їм погана, їм не шукають. Це. Я в селі живу, моя сім'я в селі, я з села нікуди не вийду. Я хочу теж мати зручності, мати воду, мати дорогу, мати жити в гарних умовах. І в основному люди це розуміють, люди знають. 20 людей з села ще не роблять оцінку селу або сільського голови. Ну, Бог їм суддя.